Спочатку вкрасти, а потім попастися за 60 секунд. Співробітники патрульної служби затримали викрадений автомобіль, за кермом якого знаходився нетверезий молодик. Волгу, водій якої за кермом вів себе неадекватно, співробітники ДПС побачили о 5 ранку 7 червня. Намагаючись втекти, водій заскочив у ближче подвір'я, де наїхав на бордюрне каміння та разом з товаришем дав драпака. Наздогнавши втікача на своїх двох, правоохоронці повернулися до покинутого авто. На транспортному засобі виднілися усі ознаки викрадення. Були зламані замки на дверях та багажнику, пошкоджений замок запалення, а лобове скло розбите. Когда я сел в эту машину, ну уже такое было. Не, я извиняюсь, при мне он пару раз молотком ударил по стеклу. Хорошо, а если вы... Так все-таки, что с лобовым стеклом? Там такое повреждение, как будто вы сбили человека. Да никого мы не сбивали. Точно-точно? Точно-точно. За словами підозрюваного, він до того пив із друзями пиво, а після з товаришем поїхав кататися на автівці знайомого. Тож про викрадення й мова не йде. І взагалі, мовляв, за кермо він сів за хвилину до появи правоохоронців, тож ні в чому не винний. З'ясовувати обставини справи доведеться правоохоронцям. Нетверезого горе-викрадача з місця злочину було доставлено до центрального райвідділу міліції.